Учора, 7 вересня, неподалік залізничної станції Торопилівка стався витік аміаку. Про цей факт вперше стало відомо з соціальних мереж. На місці події одразу виїхали представники Нацполіції, Головного управління ДСНС та інспектори лабораторного центру. Деякі з них вже зробили свої висновки. Дивіться далі. На цих кадрах чітко видно витік невідомої речовини. Уже відомо, що це усе сталося через аварійну розгерметизацію однієї з цистерн під час перезавантаження аміаку. Представники екологічної служби провели інспекцію прилеглої території і на відкритих земельних ділянках факт розпилення та потрапляння аміаку в ґрунт не встановили. На момент прибуття екоінспекторів у повітрі ще відчувався різкий запах аміаку. Під час візуального обстеження території працівниками інспекції на бетонній поверхні було виявлено калюжу коричневого кольору, але невідомого походження. Сам аміак – це безколірний газ з характерним різким запахом. Наразі його концентрація в повітрі є гранично допустимою і не несе жодних загроз здоров'ю жителів Степанівки чи інших населених пунктів поблизу. Ми відразу організували виїзд спеціалістів і з головного управління, і з лабораторного центру для того, щоб відібрати повітря на лабораторні дослідження поблизу житлової забудови, яка найближче знаходиться до того місця, де стався витік. Загроз для життя людей не було ніяких. Незважаючи на те, що загрози немає, по факту витіку аміаку правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. За даним фактом було вчора відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою». Аліна Матяш, Михайло Омельченко. Новини СТС.